Скажу вам відверто, ми йдемо до місцевих виборів і буде дуже непросто. Ми завжди відзначалися, наша команда, команда Марцинків, Свобода, що ми завжди йшли до людей, нас підтримували люди. І тут буде надзвичайно важливо ваша підтримка. Підтримка тих людей, які свідомо, які добровільно написали таку анкету, сказали, що ви нас підтримуєте. Тому ми зібралися з вами сьогодні поспілкуватися, порадитися, розказати, що вдалося, що не вдалося, бо багато ще не вдалося з різних причин. Мати можливість навіть неформальне спілкування, бо після нашої зустрічі ми зможемо ще чай, каву купити, печиво поїсти. Ну, але мені особливо приємно, що нас так багато, що така чисельна зустріч. Але перед тим, як моє питання відповідь, я хочу надати слово Оксані Савчук, яка розкаже, що там у тій Верховній Раді, як вона має свої відчуття, тому що ми дуже дякуємо, що ви за неї проголосували. Іншої політичної партії. Оксані вдалося нашій команді тут достукатися, дійти до кожного франківця. Тому Оксана, тобі слово, розкажи, що тобі вдається, що не вдається, як тобі відчуття того, що ти там, знаєте, як одна, як... І ще й жінка, ну даруйте, ще й жінка, я знаю, вже колишній народний депутат України, як то не просто, а ви знаєте, ну, жінці, мамі, це не просто, то прошу. Щиро всіх вітаю сьогодні в цьому залі. Я дуже дякую кожному за те, що ви повірили нашій компанії. Ще раз дякую, дякую вам, вашій родині, вашим друзям, всім тим, хто став довірою місту Івано-Франківську і сказав, що Івано-Франківськ підтримує команду патріотів міста. Тих людей. Києві чути. Це Івано-Франківськ, а Томас Марцінків керує, знаю його, він дуже порядний. Це приємно чути. Приємно чути про те, що багато хто чув про Івано-Франківськ і не кажуть, а це місто, де ми би не хотіли приїхати. А кажуть, а Івано-Франківськ був у вас 20 років тому, 10 і ще хочу, бо казали, що у вас дуже добре. Тому що ви маєте довіру, а ми намагаємося цю довіру в будь-який спосіб виправдати. Я сьогодні вам хочу розказати те, от все те реальне, що відбувалося протягом останнього місяця, чого ви, можливо, не побачите в телебаченні, або побачите, але не так, як воно буває насправді. От ту правду життя. Тому що, в першу чергу, ви делегували нашій команді, команді міського мені представляти місто Івано-Франківськ у Верховній Раді України. Я є депутатом мажоритарником, раз, а друге, є, так сталося, на жаль, єдиним представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у парламенті. Я не маю фракції, тому що для того, щоб була фракція, потрібно, щоб було, власне, декілька людей. Я не маю, не входжу в жодну депутатську групу, але я переконана, що це не впливає на ефективність. Так, це має певні мінуси, я вам розкажу, які, але ми навіть в цій ситуації вчимося ці мінуси перетворювати на плюси. Ви знаєте, сусідні зали в нас спереду сидять наша монобільшість, одна з найбільших партій, а позаду сидять всі решта партії. Я сиджу в секторі мажоритарники. Мажоритарники – це ті люди або самовисуванці, або які прийшли до парламенту і теж не мають ніякої фракції. Так нас частина депутатів створили депутатську групу. Вони туди кликали. Але ви знаєте, це так само, як ви маєте, наприклад, своє коло людей, з якими ви спілкуєтеся. Ці люди мають між собою щось спільне. А війти в групу, де все абсолютно різне, і ти не поділяєш деякі цінності, і ти розумієш, що та людина сьогодні проголосує за продаж землі, а та друга проголосує собі за своє власне підприємство. Ну, я думаю, що ви не хотіли, щоб я входила в таку групу. Тому станом на сьогодні я готова.
готова відповідати за кожен голос, який ми голосуємо в парламенті і за кожен законопроект. Що ми вже зробили? Ну, найперше хочу вам сказати, що я зразу написала заяву в бюджетний комітет. І я ходила проситися. Знаєте, так кажуть, я ходила проситися і розповідала про себе. Кажу, 9 років працюю в місцевому самоврядуванні, депутат міської ради, завжди приймала участь при формуванні бюджету. Не маю жодного бізнесу і жодного інтересу. Прийміть бюджетний комітет і відстоюватиму тільки інтереси міста і жодних інших. Кажуть, нас закритий клуб. Вибачте, нас своє. Тому і справді в бюджетному комітеті такий закритий клуб. Я думаю, добре, написала заяву. Будь ласка, повідомляйте мене про коли буде відбуватися засідання бюджетного комітету, тому я як депутат маю право прийти, я не маю права голосу, але я маю право виступу. І я зможу виступити і розказати щось. Знаєте, скільки мене разів повідомили про бюджетний комітет? Нуль. Я прийшла до них ще одну заяву, написала і кажу, ну і тепер знаєте, як я виловлюю. Я познайомилася з членами бюджетного комітету, і тепер я їх питаю, коли вони йдуть працювати. І тоді вони, коли мені кажуть, то я йду за ними. І так я потрапляю на бюджетний комітет. Насправді я працюю зараз в комітеті інфраструктури та транспорту. Цей комітет відповідає за дуже багато напрямів. Це є водний, залізничний, дорожній, авіатранспорт, все, що пов'язане, в тому числі забезпеки дорожнього руху. Так от, я буду максимально намагатися зробити все можливе, щоб місто Івано-Франківськ відчуло ті інфраструктурні покращення. Я вже сказав Руслан Романович Маціків, дійсно, на наш комітет ми запросили міністра інфраструктури В'ячеслава Крикуя, де першим ділом було міністр, що навіть доком не встиг, як то кажуть, війти в суд, як ми йому зараз лист з Івано-Франківська. Добрий день, міський голова і громада міста вас запрошують. Будь ласка, приїдьте до нас, подивіться на наш міст. Ми його будуємо за наші з вами податки. І ми хочемо, щоб держава нам також повернула частину коштів наші з вами, які ми теж платимо як платники. Тому обіцялася, що приїде до нас у жовтні, але ми з вами не втомні, ми ще сходили 2 рази до міністра і 2 рази йому нагадали, щоб він не забув. Я з собою привезла цілий ящик путівників про Івано-Франківськ і всім роздаю. Вони вже з мене сміються і кажуть, хто ще не має путівника про Франківськ, звертайтесь до Оксани Славчук, вона всім роздає. Всіх мої колеги, які сидять навколо мене, це є представники з різних регіонів. Є багато з Закарпаття, є з Волині, є з Східної Центральної України, є з Львівщини. Створено вже дуже багато депутатських груп. Ви знаєте, у нас є 2 групи, які одна має бути створена, а одна вже створилась. Я вам трішки розкажу, що таке за група «Друзі Івано-Франківськ». Коли я прийшла тільки до парламенту, перше мені було завдання найбільше всім розповісти про Франківськ. Це логічно. І я знайомилася з різними людьми, і ми, власне, вирішили десь з міським головою порадилися, що ми би хотіли створити в парламенті депутатське об'єднання «Друзі Івано-Франківська». І туди запрошувати депутатів з цілої України, адже в кожному регіоні України є нам чим між собою обмінятися. Тому, наприклад, ми в цю групу війшла Ірина Константинович, вона представляє Волинь, вона професор, вона має дуже багато напрацювань, і вона працює в галузі освіти і культури. Це також мені близьке, і ми з нею говоримо, а давайте ми будемо обмінюватися з Волинню, з цими такими речами, спільними конференціями. Ми поговорили з Тернополем, Тернопіль каже, у вас дуже гарно зараз розвивається комунальний транспорт, давайте будемо обмінюватися з досвідом в комунальному транспорті. Як кажуть, друзі Івано-Франківська. Ми поспілкувалися, в тому числі, наприклад, з моєю колегою Соломією Бобровською, вона сама зараз в Києві, вона є заступником голови від комітету міжпарламентського співробітництва за кордоном. Так як ми, власне, тут на кордоні, ми її теж запросили в групу Івано-Франківська, адже ми кажемо, ми хочемо інвесторів. Тобто, власне, моє завдання полягало в тому, щоб максимально багато різних людей війшли в цю групу для того, щоб ми мали для Івано-Франківська плюс.
що Івано-Франківськ – це місто, яке динамічно розвивається. Місто, де народжуються діти, місто, де нас є більше, місто, де ми робимо нові зміни. І тому було легко їх переконати туди вступити. І буде нова група, яка має створитися, група називається «Прикарпаття», де будуть входити всі депутати, які обрані на Прикарпатті по мажоритарних списках, і по списках, і по мажоритарних округах. І звісно, я туди теж війду, як депутат з міста Івано-Франківська. Просто вона вже, як то кажуть, на папері створена, просто ще там якісь технічні моменти в парламенті вона. Але наше з вами завдання, щоб ця група друзів Івано-Франківська розширялася, щоб ми про Івано-Франківську говорили багато, щоб нас там чули, і відповідно ми отримували з цього різні речі. Інколи можна отримати, наприклад, дуже хороших фахових фахівців, які приїдуть навчати чогось наших дітей, або хороших майстерів, які запропонують нам якісь цікаві вирішення тих проблем. Одна як міський голова сьогодні говорив про реальні проблеми по реставрації. Тобто це, власне, для того, це те, що зроблено. Що ще зроблено? Депутатські запити. Ви знаєте, депутат має право писати депутатські запити. То поки ми прийшли, ще інші вчилися, я вже на мені сказали, що я перша людина, яка прийшла, зареєструвала перші депутатські запити в канцелярі. Вони кажуть, ви його коли писали? Я кажу, ну як тільки це ВК сказала, що я депутат, то я зразу почала писати, що навіть посвідчення не дали. То, звісно, жартома, але перші наші депутатські запити стосувалися найважливіших проблем, які зараз у нас є. Це є медична і освітня субвенція, де ми з вами звертаємося до прем'єр-міністра, до міністра і кажемо, нас не дають гроші на заробітну плату медикам і освітянам. Будь ласка, перегляньте нашу освітню і медичну субвенцію. Це перший запит. І другий запит так само до міністра інфраструктури і до прем'єр-міністра. Будь ласка, міст. Приїжджав президент, обіцяв 150 мільйонів, я все написала, відео прикріпила, все, на сучасний світ. Написала, о, президент, 150 мільйонів обіцяв, будь ласка, дотримайтеся обіцянки, дайте Івано-Франківську ці кошти на міст. Адже ми не просимо з нуля, ми просимо дофінансувати те, що ми вже з вами почали робити. Цього тижня ми знову подавали запити, вони вже стосувалися нового бюджету, тому що ви знаєте, ми живемо в новому бюджеті. Ми, точніше, ми будемо в ньому ще жити, зараз ми його формуємо. Два слова все ж таки вам скажу з тої політичної ситуації, яка зараз є. Які в нас будуть виклики, які я зараз бачу. Якщо говорити про бюджет, і так само я вам скажу про бюджет, про продаж землі і про ситуацію на Сході. Про формулу Штайнмайєра, про яку ви багато чуєте, що це, як це і які зараз настрої в парламенті. Найперше про бюджет. Нам його подали в першому читанні. Це означає, перший нам подали документ. Всі очікували щось нового, правда? Ну, коли нам монобільшість обіцяє, ви знаєте, президент що казав, що буде все інакше. Ми нарешті будемо забирати гроші, які зароблені нечесно, вимагати, і будемо спрямовувати на всі соціальні виплати для бідних. Що ми зараз отримуємо? Ми не бачимо програм, де написано, наприклад, що від того, що ми повернемо гроші в офшори, ми отримаємо орієнтовну таку суму. Від того, що ми зробимо ми зловимо корупціонерів, які вкрали гроші, і від цього ми отримаємо таку суму. Ми не бачимо навіть таких програм. От якщо ви знаєте, були завжди програми встановлення, наприклад, дитячих майданчиків. 200 мільйонів гривень і там розподілялися, і навіть у нас в місті Івано-Франківську один із дитячих майданчиків був профінансований за такою програмою у 28-й школі. Тобто 50% міста, 50% держави давали. Це хороша програма, діти можуть займатися спортом. Дитячих майданчиків нема. Програма басейн нема. Програма інноваційності освіти, мала академія наук, скорочена. Книговидавництво, скорочена. Що додано?
РНБО додано на 40% більше коштів напряму, цими коштами розпоряджається президент. Це, щоб ви розуміли, 29 мільярдів гривень зараз. Що додано? Збільшено витрати на адміністрацію Офісу президента на 11%, це в сукупності більше 900 мільйонів. Що додано? Це стане на сьогодні, може щось поміняється. Що додано? Додано кошти суттєво на МВС, на міліцію, але оборона, знову ж таки, армія залишилась на рівні минулого року. Якщо ми візьмемо інфляцію і візьмемо те, що у нас досі немає мирного врегулювання на сході, ми розуміємо. Тобто ми не є поки що завданням тримати сильну оборону на сході. На 40% скоротили програму по придбанню життя житла дітям-сиротам. На 40% скоротили. Тобто ці програми фактично скорочувалися. Що для місцевого самоврядування? Це я загалом. Для місцевого самоврядування пайовий внесок за будівники, про який говорив міський голова. Коли в першому читанні прийняли про те, що ми скасовуємо цей податок, дуже багато депутатів, навіть частина депутатів, справді обурилися. Чому? Це податок, на який не впливає держава. Оце ми з вами його собі тут регулюємо. Залежно, скільки в нас є будівництва в місті, це наша з вами земля, вона земля громади, і скільки ми отримаємо. Так? Ми і так мали невисокі ставки на це. І коли держава бере свою, як то кажуть, парламент і каже, ми вам з державного бюджету не даємо так вищий, залізимо вам в кишені і ваше заберемо, ми цього не розуміли. Знаєте, у нас був такий флешмоб. Ми мали такий лист, де ми писали, чому це неправильно. І ми послали всім. Я прислала, напевно, десь 50 депутатам. Я їх, може, навіть не всіх знала, але я їй слала лист. Ми просто підходили один до одного і казали, доброго дня, я вам розкажу, чому цей податок треба зберегти. Ми, ну, було різне. Був комітет, уявіть собі, ми приходимо на комітет, приїжджають мери з сусідніх міст, всі прийшли, а в комітеті кажуть, ага, ну всі по цьому закону. Комітет не буде розглядати цей закон, він його буде розглядати в 6.30 вечора. І ці всі люди йдуть і приходять в 6.18.30. Ясно, що частина вже не прийшла, частина прийшла. Ну, тобто, але в підсумку я хочу дійсно подякувати всім депутатам, це в основному мажоритарники, котрі відстояли хоча б один рік. Один рік, але на 50% скоротили ці податки, на 50%. Тепер питання, кого ми захищаємо? 200 забудовників в Україні? Чи ми захищаємо громад в місті? За кого йшла боротьба? 200 забудовників, я так сказала, 200 чому? Я так образно сказала, 200 великих забудовників в Україні отримують плюс, а всі громади отримують великий мінус. Що ми робили за кошти бойової участі? Школа номер 16 до будови великого спортивного залу за кошти бойової участі. Дорога Богдана Хмельницького за кошти бойової участі. Озеро за кошти бойової участі. І таких варіантів я можу назвати безліч. Це видимі речі, які ми з вами робили. Це перший податок, який планують забрати в міських громад. Чому я можу на цьому акцентую? Тому що міський голова про ці всі речі, які він розповідав, і міська рада. Ми будемо змушувати скорочувати наші витрати. Хто там? То, напевно, батарейки. Батарейки. Так. А вони так чужо. Добре. Ми будемо змушені скорочувати наші з вами витрати. А ми не хочемо. Ми хочемо далі продовжувати ремонтувати двори, ремонтувати дороги. І другий подарунок – акциз на пальне. Всі ми з вами заправляємо автомобіль. І я від акциз на пальне пішов у дорожній фонд. Уявіть собі, 60% цього фонду – це кошти, які спрямовувалися на дороги України.
такі: загальнонаціонального значення 40 на регіональ, 35 на регіональному значенні. О, дякую, у нас мікрофон. 35 на регіональному значенні ми розщеплювалися, 5% йшло на безпеку руху в Україні. Така формула всіх грошей. Цього року нам пропонують, що збільшить суттєво дорожній фонд, тобто він буде складати 72 мільярди гривень на всю країну, але титульний список, куди підуть ці гроші, сформує Міністерство інфраструктури разом з бюджетним комітетом. А коли я кажу, а що буде формувати міська громада, то мені кажуть, як мені мої колеги, які в мене в комітеті, кажуть, ну з Кривого Рогу до Києва погана дорога. І я кажу, в Прикарпатті теж погані дороги, говорю, давайте ходіть сюди, я вам їх теж покажу. Можливо, їх титульний список поставити. Тому ми будемо з вами ще воювати, щоб ми в тому титульному списку могли мати наше якесь представлення. Чому? Тому що ми з вами всі водії платимо акциз на пальне і хочемо, щоб він до нас повернувся, правда? Це один податок, який ще один ми недоотримуємо. Це кошти з акцизу. Ще одне – це медицина і освіта. Я записалась на прийом до міністра освіти, я буду в неї в середу, наступну я вам розкажу. Ми будемо говорити про наші формули освітніх субвенцій. Ви знаєте, у нас зараз будуть ОТГ, нас стане більше. Цього року у нас стало ще більше перших класів, бо в нас народжуються діти. Це плюс. А розрахунок нам дається абсолютно без врахування тих дітей додаткових, які в нас є. Відповідно, ми з вами з наших з вами доходів, які ми з вами тут заробили в громаді, замість того, щоб ремонтувати в школі там, туалети, їдальні, коридори, ми перекриваємо заробітну плату. Тому так би мало бути, розумієте? Тому що держава гарантує нам свої повноваження. Ми не хочемо займу. Ми з вами хочемо тільки те, що делеговане державою, щоб держава передала на місця. Медицина. Поки що по медицині показали тільки перші кварти. З чим це пов'язано? Думаю, що ще немає чіткого бачення, що буде робитися з реформою медицини. Тому така ситуація. Я так думаю, що це ще в роздумах. Я вам буду розповідати далі. Якщо нам щось скажуть, що буде з медициною, то я вам її розкажу. Ставлю на сьогодні не говорять. Тому в підсумку. Я вже подала 23 правки до бюджету від громади міста Івано-Франківська. Це стосується освіти, медицини, мостів, доріг, будівництва шкіл, садків. Я коли того принесла до них таку папочку, вони так мене підвозили і кажуть, а ще буде, от поїду на тиждень на роботу з людьми поспілкуюся, ще вам принесу. Я лише до того це веду, що я, звісно, очікую, щоб ці правки наші були враховані. Бо ми з вами подавали таку останню правку до Кримінально-процесуального кодексу. Я подала правку, де написано, що якщо людина затримана за корупційні злочини, то вона не має права внести заставу і вийти на волю. От ви знаєте, як нас відбувається. Затримують за хабарництво, а в надто великих розмірах, а вони платять заставу, виходять, і потім де вони опиняються? Зникають. Мою правку комітет відхилив, відповідно, рада так само навіть не виставила на голосування. Сказали, що краще давайте проголосуємо, щоб всі депутати без дозволу прослуховували. Але навіть то і не вдалося, і зараз цей закон на доопрацювання. Але такі важливі речі, які ми з вами вносимо, це важливо для цілої країни. Це і є суть, бо якщо ми хочемо боротися з корупцією, то ми не повинні закладати гроші в бюджеті на премії тих, хто буде боротися. А ми повинні закладати приблизно, скільки ми очікуємо отримати від того, що від тих, кого ми поборемо. Правильно? Тоді я розумію, що ми тоді дійсно боремося не на словах, а на ті. Якщо не говорити про бюджет, а вернутися до трошечки політичних тем, підсумку хочу сказати, що ми будемо звертатися. Ми будемо далі звертатися від громади міста Івано-Франківська. Сподіваємось бути почутими. Сподіваємося все ж таки, що наші базові речі будуть враховані. Ми з вами отримаємо підтримку ту, про яку ви мали отримувати кожен населений пункт в цій країні.
стосується ринку землі. Це таке питання зараз дуже крихке. Складно пояснити людям інколи, коли вони їм, наприклад, по 23 роки, по 24, вони народні депутати, вони просто стали швидко народними депутатами, коли я їм пояснюю, навіть, що таке місцеве самоврядування і що таке та земля, а ми, наприклад, мешканці там, Києва, або вони все життя працювали в таких грантожерських організаціях, де в них зарплата там, по 2-3 тисячі доларів на місяць. І дуже тяжко пояснити інколи, що не можна в країні все продати. Ну, бо це як продавання майбутнього наших дітей. Ми з вами не проти продажу землі як такого. Ясно, що ми, якщо ви маєте земельну ділянку, на якій стоїть ваш будинок, ви її приватизовуєте, у вас є сільськогосподарська ділянка, це одне діло. А ми з вами говоримо про те, що у нас є інвестор, який буде купляти землю сільськогосподарського призначення. І ця земля, яка є національним надбанням України, вона може опинитися в чиїхось приватних руках. І не ми з вами зможемо купити цю землю, правильно? Тому що в нас на це не буде грошей, бо земля піде на аукціон, і вона буде мати дуже високу ціну. А це куплять люди і іноземні компанії, котрі будуть мати великий капітал. А наша земля дуже родуча, і за неї насправді всі оці міжнародні всякі організації зараз сильно тиснуть, щоб ми з вами продавали нашу землю. Тому це ще одне питання, яке буде таким випробуванням парламенту, чи ми відстоюємо національне наше майбутнє України, чи ми готові одномоментно все продати, а потім ловитися за голову і думати, що з ним робити. У нас є зареєстрований законопроект, що минулого скликання нашого колеги зі «Свободи», які чітко прописують процедуру того, що земля має належати державному земельному агентству, яке може цю землю здавати до оренди. Тобто ти собі можеш її взяти в оренду за доступною ціною, але ти не маєш права її купити і стати власником. Президент каже, все буде добре, земля буде належати українцям. Виходить прем'єр-міністр і каже, ну, я думаю, що іноземці теж можуть купувати землю. Тому питання, яке воно буде насправді, ми будемо з вами бачити. І на підсумок про вибори. Ви знаєте, гляде така цікава річ. Центральну виборчу комісію розпустили, зараз буде створена така, як треба. Вона важливо, хто їх голосує. Важливо, хто їх рахує. В Києві будуть відбуватися вибори, тому що міський голова комусь не сподобався. Не сподобався міський голова, будуть відбуватися вибори. Сподіваємося, що кияни зроблять той вибір, який вони зроблять. Але нам цікаво, що буде загалом в Україні і що буде зі Сходом. Немає вирішеного питання, як на жаль здобути мир на Сході. Скажу вам нашу позицію, я думаю, ми з вами її підтримуємо, коли ми говоримо єдине. Україна зазнала великих втрат на Сході. Тут я бачу виступити, дуже багато людей, які втратили своїх дітей, чоловіків, не для того, щоб ми капітулювали в цій війні. Тому що вибори на Сході відбули автомат. Хто зараз поїде на Схід, когось собі обирати. Але собі, якщо ми проведемо вибори на Сході, на Схід, ці люди, вони отримують всі ті самі повноваження. Хто буде міський голова, буде депутати, вони будуть мати теж бюджет. Ми з вами повинні будемо затверджувати програму реінтеграції Донбасу. Нам треба буде вкладати великі гроші, щоб там все відновити. Хто туди повернеться, хто будуть ці люди? Поки що відповіді на це питання немає, правильно? Що пропонуємо ми? Не робити поспішних рішень, а все ж таки проводити переговори. Путін – це не та людина, яка буде йти з нами на якісь конкретні правила гри. Нам треба залучатись на міжнародній арені підтримки, в тому числі Сполучених Штатів Америки. І якщо з Мінським угодами не виходить, значить ми рухаємо далі. Але ключове – це наша оборона. Гроші на армію мусять йти. Ми і далі воюємо. Ми не можемо на міністерства
на міліцію, на ДБР, на НАБУ давати більше, ніж на армію. Ви погоджуєтесь, це неправильно, це для країни неправильно. Тому, в підсумку, скажу вам так, все одно не втрачаємо оптимізму. Тому що, кажуть мені в парламенті, а що ви там одна? Я скажу, ви знаєте, чують тих, хто не мовчить, чують тих, хто стукає, і чують тих, хто завжди має надію. Я вам кажу, що ми з вами сильна громада, тому що ми не стоїмо на місці і ми не мовчимо. Дивімося уважно на те, що відбувається. Пам'ятаємо, що ми багато чого робимо заради того, щоб у цій країні все ж таки був мир і все ж таки ми з вами жили краще, ще краще. Шануємо, любимо нашого міського голову. Повірте, таких міських голів, як нас, є дуже мало в Україні. Мені надзвичайно приємно. Бо різні є. І міські голови, які зараз стали народними депутатами. І приємно, коли багато хто говорить, Франківськ – це місто, яке розвивається. Франківськ – це місто, яке живе. Дай Боже нам всім, щоб ми мали здоров'я, витримку, позитив. А я вам обіцяю, що я буду робити все можливе, щоб вам не було соромно за ваш вибір, щоб мій голос був такий, який ви собі уявляєте, якби ви проголосували. Але буду казати вам правду. Навіть якщо інколи ця правда не всім подобається, але краще вам буду казати так, як воно є, і не завертати в папірці. Бо по телебаченню скажуть або так, або сяк. Я вам розкажу, як воно було насправді. До роботи, до праці, до підтримки один одного, тому що в нас попереду Франківську є найважливіше. Переконати нашого сусіда в тому, що ми маємо бути разом, тому що багато людей зневірені. Подзвонити до наших друзів і сказати, долучайся до команди, яка хоче змінити це місце. Тому що команда Марцінкова – це велика команда, це ми всі з вами, які хочемо, щоб місто Івано-Франківськ було краще. Працюємо і ми обов'язково отримаємо найкраще місто для життя. Дякую вам за довіру. Слава Україні! Щоб не було нашого депутата, дуже було важко, розумієте, навіть такі питання піднімати, запросити, все-таки живемо в такий час, дуже непростий і вирішальний, воно франківське для того. Тому Оксані хочу подякувати, що вона насправді працює, це не просто. Якщо ти хочеш працювати, то ти будеш працювати зранку до вечора для громади. Якщо ти не хочеш, то ти будеш шукати причини, щоб не робити, про це завжди. До речі, хочу вам одразу сказати, що ми спеціально від нашої команди, і щоб ви знали, ножки тепер на Василяна 15, у нас є окреме приміщення, яке ми ще, скажімо, взяли, де буде наше приймання, там можна буде прийти, поспілкуватися. Марічка є? Марічка. Марічка. Марічка там позаду сидить. Вона там працює. Так, вона там працює, вона буде вас постійно приймати, буде разом. До речі, ті, хто сьогодні прийшов, має можливість теж утікати. Адже сьогодні вечором о 18-й годині ми маємо таку нагоду драптати, приймати Борислава Скорика, знаєте, відомого композитора. Тому, хто сьогодні прийшов на зустріч, то в Марічці може взяти запрошення і піти на цей концерт о 18-й годині, бо пану Бориславу вже далеко за 70. І ви знаєте, не кожен раз буде можливість з такою легендою зустрітися з цим великим композитором. Тому після завершення нашої зустрічі підійдете до Марічки і візьмете квитки. Я думаю, що це теж такий гарний подарунок.